Колеги, зараз продовжимо. Давайте в розширеному колі разом з Зоряною Скалецькою, екс-міністеркою охорони здоров'я. Пані Зоряно, вечір добрий, раді вітати вас. Вітаю. Ми от говоримо про слова пана Радуцького, який говорить про те, що Україна так чи інакше стане перед вибором. Чи обмежувати в правах тих людей, які відмовляються вакцинуватися проти ковіду? Як вам видається, наскільки суттєвими мають бути обмеження для таких українців? Насправді, слова Михайла Радуцького я би трактувала не швидше про обмеження, скільки проведення додаткових обов'язків. І якщо трактувати його через введення додаткових обов'язків, то згідно українського законодавства, закону про стандартне підміщене благополуччя, в нас передбачена така можливість. І цей закон прийнятий давно. І завжди він, і тоді, коли він приймався, це було універсальне правило для можливих епідемічних загроз для населення. Що я маю на увазі? В цьому законі передбачено, що МОЗ і головний санітарний лікар можуть визначити окремі виробництва, роботи, професії, види робіт, на яких ввести додаткові профілактичні щеплення, які будуть обов'язкові для допуску до роботи. І насправді такі повноваження в них є в чинному законі. І цей закон встановлює обов'язок для всіх громадян виконувати передбачені профілактичні щеплення, наприклад, в розширеному варіанті. Тому розширення, наприклад, на освітян, на працівників транспорту, згідно встановленого порядку, тобто Міністерством охорони здоров'я, за поданням головного санітарного лікаря, визначення цього переліку буде допустимим і законним. І це не є обмеження. Я хочу наголосити на вже досвід, який пройшла Україна. Наприклад, у нас були дебати широкі в суспільстві, коли вводили певні обмеження на тютюнопаління на вулиці. І багато хто казав, що це її втручання в приватне життя. Але переважила власна ціль зберегти здоров'я загалом населення і тих, що навколо, що називається пасивне куріння і пропагування в такий спосіб. І ми бачимо після впровадження певних таких обмежень позитивні результати в захворюванні. Ви бачили зараз останнім, скільки нас 2 роки, як працює обмеження по швидкості їзди в містах. І ми бачимо, що ДТП і травмованість в ДТП теж зменшується. Ми деколи в країні, от незалежно Україна 30 років, настільки після радянського часу будь-які правила, будь-які обов'язки для громадян сприймаємо як щось таке, що надмірно втручається, а для цивілізованого світу, для європейських країн, це нормальна річ тоді, коли ми ставимо в пріоритет інтереси всього суспільства, всього населення, наприклад, громадське здоров'я, в тому числі поширення інфекційних хвороб, і встановлюємо певні правила чи то обов'язки для певних категорій. Це є те, що називається взаємовідповідальність в суспільстві. І цей тезу, яку ви згадали Михайла Радуцького, це, власне, є про таку відповідальність для певних категорій. Якщо ми говоримо про загальну обов'язкову вакцинацію всіх поголовно, то, звичайно, це має бути крайнім вже таким заходом, тоді, коли ми вже всі інші використали. Але в контексті окремих професій це, насправді, є абсолютно передбачений законом процедура, і я сподіваюся, її дотримується, буде дотримуватися максимально. Єдине, що скажу одну тезу. Ми бачимо вже за 1,5 року пандемії в Україні. Якщо ми встановлюємо певні обов'язки, якщо ми встановлюємо певні процедури, якщо ми, тобто уряд, якщо держава не бачить шляхи, як вона буде контролювати це, як вона буде притягти до відповідальності, а ми бачимо, наскільки порушувалися ті чи інші правила, зараз купують довідки. І знову ж таки, ми не бачимо показово переслідування таких порушників зі сторони правоохоронних органів, то працювати ті всі обмеження чи нові обов'язки не будуть так, як очікується в контексті епідемічної безпеки. Пані Зоряно, дякуємо вам за включення. Спасибі за коментар. Зоряна Скалецька, екс-міністерка охорони здоров'я 2019-2020 років. Микала Сідова.